Таємниця народження нового лісу, запевняють рівненські лісівники, тільки у добрих помислах. Цієї весни 3000 гектарів землі відновлювали лісокультурними насадженнями та своїми добрими намірами разом із працівниками лісових господарств, студенти вишів, школярі, чиновники, підприємці і навіть цілі політичні партії. Втім, незалежно від статусу, лопату та саджанці давали усім. Один гектар, де проводиться заліснення, то висаджується в межах 10-12 тисяч саджанців, які потім вже в процесі росту є природний відбір, потім йде вже рубки по формуванню. І коли насадження вже приходить в рубку, то лишається в межах 500 на гектарі. Лісівники впевнені, народження лісу, як народження дитини, потребує любові, терпіння та багато праці. Через руки Віри Іванівни пройшла не одна сотня дерев. Сьогодні, незважаючи на мокру погоду, кожен саджанець майбутнього лісу отримує своєрідне хрещення перед початком нового життя. Це глина з водою розмішується для того, щоб не сохло коріння і добре приживалось в землі дерево. Це для сосни, для ялини, для дуба, для берези. Те, що ми садимо. Щоб посадити дерево до ґрунту, потрібно двоє людей. Один викопує ямку, інший кладе туди майбутню сосну, березу, дуб чи товільху. Закопують коріння і вже за пів метра повторюють процедуру знову. І хоч зараз ці галявини мало схожі на ліс, в рівному лісі знають, що вже за декілька десятків років тут буде справжнє зелене багатство краю. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного.